провести час з користю для малечі та їх батьків. Задля підтримки родин, як фізично, так і морально, ЮНІСЕФ облаштували дитячі точки спільно. Головною метою простору є дозвілля для дітей та розвиток їх комунікаційних здібностей у соціумі. Для підтримки дітей та їх батьків ЮНІСЕФ разом з партнерами відкрили безпечні простори для дітей, а саме дитячі точки спільно. Наразі наші дитячі точки спільно працюють в 20 регіонах всієї країни і вже відкрито понад 100 точок. Проєкт є всеукраїнським. Загалом на теренах Закарпатської області працює 3 такі точки – 2 в місті Ужгород та 1 у Тячеві. Наша точка працює щоденно, без вихідних, з 9 до 6 можуть гратися, відвідати цікаві майстер-класи, навчатися англійської мови, отримати психологічну допомогу, і все це безкоштовно в рамках проєкту. Для маленьких відвідувачів розробляють програму на день. Щоразу індивідуальну, аби час у просторі був не лише веселим, а й корисним. Основна ідея наших дитячих точок – підтримати дітей під час війни, зробити для них безпечні простори і розбавити їх дозвілля. Серед послуг, які можна отримати у дитячій точці спільно, є психологічна консультація, медична консультація для дітей та дорослих, допомога соціального працівника щодо доступних послуг у громаді, перенаправлення для дітей з інвалідністю та інших вразливих категорій, а також щоденні групові заняття для дітей з соціальним педагогом, волонтерами, розвивальні та освітні заняття, арт-терапія та ігри. Наша дитяча точка спільна була зроблена для того, щоб і діти, та їх батьки мали безпечний простір. Якщо батьки хочуть залишати нас дитину, то це тільки від 6 років, бо до 6 років вони повинні бути під наглядом батьків. Або приходять разом з дітьми, тут граються, грають настільні ігри, майстер-класи проводять, психологічну допомогу отримують і навіть англійську мову вчать. Наразі понад 40 дітей щоденно відвідують точку. Малечі до вподоби перебувати у просторі. Мені сказала подруга. Ми прийшли і почали займатися тим, хочемо, можемо малювати, можемо ліпити з пластиліну, можемо дивитися мультики. Це ще не хочемо. Це інтересно, дуже цікаво. Тут сходять друзі мої і дуже інтересно. Мені більше подобається грати у конструктор, малювати, мультики ще дивити. Чи знайшов ти собі тут нових друзів? Так, знайшов. Я тут не дуже багато ще. Мені найбільше вчорашній день сподобався. А що ви робили? Подобається робити, щось вирізати чи малювати. Працює простір щодня з 9 до 18 години за адресою місто Тячів, вулиця Незалежності, 30.